майбутні електрики, програмісти, радіотехніки, дизайнери, студенти перших трьох курсів Запорізького електротехнічного коледжу виконували для журналістів різдвяні колядки та щедрівки. Ця програма в нас вже давно, ми її співаємо по всій Україні. Ми виступали в прошлому році в Міністерстві освіти, ми в Товаристві просвіти всеукраїнської виступаємо, ми в школах Львова, в школах Києва. Це зараз карантин нас змусив тут залишитися в Запоріжжі. Нікого тут немає, хто б мав музичну якусь вищу освіту. Це просто хор любителів таких от учнів, звичайних студентів, які просто займаються тим, що їм подобається. Немає жодного такого подібного колективу в усій Україні, де б українські народні пісні співали б підлітки. А от ми, це, я вважаю, такий унікальний просто колектив, і більш таких немає. Хор «Дніпро» почав функціонувати на базі Запорізького електротехнічного коледжу з 2009 року. Здобув багато музичних нагород, виступив на різноманітних сценічних майданчиках України. Але особливість студентського творчого колективу – постійне оновлення його складу. І це вимагає напруженої роботи з кожним артистом, розповів художній керівник Анатолій Тиховський. Певних труднощів додав і карантин. Прийшло більше десь до 20 нових дітей. Сьогодні в хорі буде співати більшість. Це перший курс, вони тільки 2-3 місяці як співають. І в зв'язку з карантином з ними важко працювати, тому що ми репетиції повноцінні не можемо проводити за карантином. Це не дистанціонка. Є група, туди збрасуємо туди, значить, текст, пісень, там, партії. Буває там з солістами зустрічаємося, щоб не хором, зустрічаємося, репетируємо, поправляємо, де правильно, де неправильно. У нас є велика актова зала, в якій ми проводимо наші репетиції. Ми туди приходимо, розсідаємося десь на приблизно два стільці, один від одного, і дуже далеко від нашого керівника, для того, щоб дотримуватися умов карантину. Наш керівник вимагає від нас високого рівня. Ми повинні дати людям настрій, повинні на весь наступний рік побажати їм удачі, щастя і всього хорошого. Святвечір в українській православній традиції – одне з головних свят різдвяного циклу. Поява на небі першої зірки символізує народження Ісуса Христа. Розпочинається свята вечеря. А ближче до її завершення діти і підлітки збираються гуртом і йдуть вітати всіх колядками з народженням Христа. Колядники бажають господарю у новому році здоров'я, добробуту і достатку сім'ям. Дуже вам вдячні, шановні колядники, за гарний настрій, те, що ви поздоровили нас зі святами, і це дійсно нам створило настрій на цей тиждень і, мабуть, на весь цей рік. І ми від нашого колективу вам теж бажаємо, щоб 2021 рік приніс вам побільше радості. Дякуємо вам. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.